Вже 100 бойових зіткнень за добу, близько 30 із них в районі Авдіївки. У Генеральному штабі оприлюднили ранкове зведення за добу. Усі подробиці нам готовий розказати речник Генштабу ЗСУ Дмитро Лиховій. Він зі студією наживо. Вітаю, пане Дмитре, слава Україні! Тож, яка нині ситуація на фронті? Доброго здоров'я, Лілія! Героям слава! Найперше скажу, що на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Так, українські захисники протягом минулої доби відбили 27 атак ворога в районах східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та 13 атак в районах Первомайського і Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районі Новомихайлівки Донецької області, де наші захисники відбили 6 атак. На Шахтарському напрямку українські воїни відбили 3 атаки ворога в районі Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку Збройні сили та інші підрозділи сил оборони зупинили 7 атак противника в районах населених пунктів Роботине та західніше Вербового Запорізької області. На Херсонському напрямку сили оборони надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі Дніпра. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник вчиняв 12 безуспішних штурмових дій, отримав гідну відсіч захисників України та відступив. Водночас сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. На Куп'янському напрямку українські захисники відбили 6 атак ворога в районі населеного пункту Синьківка Харківської області, де росіяни безуспішно намагалися прорвати оборону наших військ. На Лиманському напрямку наші воїни стали на заваді 29 атакам ворога в районі Серебрянського лісництва Луганської області та Веселого Донецької області, де противник намагався прорвати нашу оборону. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 4 атаки противника в районі населеного пункту Богданівка Донецької області. Протягом минулої різдвяної доби відбулося загалом 98 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав одного ракетного та 42 авіаційних ударів, вчинив 56 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та по населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені і серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Минулої доби російські окупанти знову атакували Україну із застосуванням 18 БПЛА типу «Шахет-136-131». Сили та засоби протиповітряної оборони України знищили 12 із цих ударних БПЛА. За добу, що минула, українськими військами уражено та знищено 8 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських військ, 3 зенітно-ракетні комплекси, 2 склади боєприпасів росіян. Лілія. Яку оновлену інформацію маєте щодо втрат ворога? Лілія, орієнтовні втрати противника минулої доби склали 1010 окупантів, 22 танки, 37 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, 1 засіб протиповітряної оборони, 22 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 1 крилата ракета, 1 корабель, 34 автомобілі та 5 одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили України. Переможемо разом. Слава Україні! Героям слава, дякую вам. А я нагадую, що з нами на прямому зв'язку був речник Генерального штабу ЗСУ Дмитро Лиховій.